Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Підземний хід галереї знайшли у ході археологічної експедиції в селищі Чорний Острів Хмельницького району на території Заїжджого двору. Про це розповів історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Про те, що ще вдалося віднайти на території розкопок, дізнавалася Леся Боровець. Керівник археологічної експедиції Павло Нечитайло каже, основна мета – дослідити давність споруди та наскільки глибоко залягає її фундамент та чиї історичні нашарування. Перший шов заклали біля північної стіни Заїжджого двору та вже натрапили на лицьову частину фундамента. Це історичний центр. Ми бачимо, що достатньо потужний шар в Чорному острові цього 19 століття, яке там невеличке, скажімо, сантиметрів 20-30, і вже майже метр ми купаємо. Шар заповнений залишками 17 століття, і це важливо, оскільки це означає, що на цьому місці велася активна господарська діяльність, місто жило і накопичувало такий потужний, достатньо культурний шар. Поки що технічне завдання нам поставлено такі, два шурфа розвідкових. У підвалі учасник археологічної експедиції Дмитро Томчук проводить обміри підвальних приміщень ратуші. Каже, віднайшли в підвалі вхід галерею. Такого типу ходи завжди давніше, ніж такі кімнати, камерні такі підземні приміщення. Ось воно засипано, є там завал далі, ми не знаємо, що далі. Ну, це окрема, це тема окремої експедиції. Ось, подивитися, що там і як розчистити. Також є в іншому приміщенні теж такий нижнього ярусу вход. Також він засипаний. У 19 столітті в Чорному острові у Заїжджих дворах, один з яких зараз досліджують, проводили різні ярмарки, розповідає директор Чорноострівського літературно-краєзнавчого музею Олександр Казіміров. Додає, за радянських часів у дворі нинішньої ратуші була їдальня, різноманітні магазини, навіть кінотеатр. 4 роки тому там сталася пожежа, яка знищила перекриття будівлі. Цю ратушу Заїжджих двір будував знаменитий польський архітектор Станіслав Рубльовський. Внизу між колонами, як ми зараз зруйновано після пожежі, ну, от в'їжджали карети або брички. На першому поверсі там внизу в тому залі була кузня, був ветеринар, був форажер. А на другому поверсі, це де вельмож, було 7 кімнат. Археологічне дослідження проводять в рамках замовлення Чорноострівською селищною радою проєкту реставрації об'єкту архітектури Заїжджого двору 19 століття, каже історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Додає, цей об'єкт унікальний. Це один з таких заїжджих дворів, по-народному тут ратуша. По суті, єдиний такого плану збережений в нашій області, такого масштабу. Ті унікальні підвали початку 19 століття – з галереєю, вже по цеглі визначать археологи, можливо, кінця 18 століття. Ну, це є унікальні речі, які потрібно музеїфікувати частково ці підвали, зберегти, ну, а саму будівлю відреставрувати і пристосувати для теперішніх поколінь. Надіємося, що в перспективі буде виготовлено проєкт реставрації і ця будівля заживе новим життям. Леся Боровець, Андрій Гуманний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Центр дошкільної освіти та дозвілля почали облаштовувати в Солопківцях Ярмолинецького району. Він розташується в приміщенні колишньої середньої школи номер 1. У новий центр переїде музична школа, тут буде актова зала, зала для занять хореографією, тренажерні зали. Сюди ж перебереться і теперішній краєзнавчий музей. Сільський голова Сергій Когут каже, облаштування центру коштує майже 12 мільйонів гривень. Його будівництво розраховане на 3 роки. Проєкт створення центру подавали на конкурс, оголошений Державним фондом регіонального розвитку спеціалісти сільської ради, та виграли. У цьому році надійшли перші 500 тисяч гривень, до кінця року має надійти ще 2,5 мільйони. В цьому році плануємо освоїти понад 3 мільйони. Це буде міжповерхове перекриття і кришу. Якщо буде нормально все з фінансуванням, на наступному році перейдемо вже до облаштування класів, облаштування залу і заміна вікон, дверей. Солопковецьку середню школу номер 1 збудували в 1937 році з цегли та каміння, розібраного в 34-му році православного храму та частково розібраного в 36-му році католицького костелу. Виглядали вони так, як на цих картинках. Із того ж каміння в Солопківцях збудували корпус лікарні, клуб, райвійськомат, розповідає місцевий краєзнавець Олександр Тимощук. Про те, що дійсно воно було побудовано з цього каміння, свідчить те, що дуже
схожий фасад школи з фасадом, який був в костелі. Також збереглася плита на стіні школи з орнаментом, який був на той час в костелі. Зі слів сільського голови, у тендері на будівництво центру взяли участь 5 будівельних організацій. Виграла хмельницька компанія, працівники якої починають підготовку до капітального ремонту приміщення. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжать мої колеги з ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 13:30.